Художниця Олена Доценко проводить презентацію своїх робіт перед відвідувачами інтерактивної виставки «Джерело твого ресурсу». Бери телефончик і скануй QR-код, і ми будемо зараз читати, які у вас особливі якості. Так. Так, зачитую. Відповідає за спілкування, самовираження, правду. Сподобалось те, що можна обрати картину, яка тобі подобається, навести на QR-код і зачитати, про що ця картина. Тобто вона розповідає про мене. А тобі що сподобалось? Оця картина мені сподобалась. Це інтерактивна виставка, вона соціальна. Це допомога, реабілітація, відновлення психоемоційного стану людини. Ну, вона спрямована через подання візуального мистецтва і зцілення через візуальне мистецтво. Олена Доценко – вимушена переселенка із Дніпра. Із 2022 року живе на Закарпатті. Саме тут розробила власну техніку малювання, яку назвала джерельною графікою. Це малювання і сам малюнок створюється як торсійні хвилі. Тобто це людина розслабляє сама свої ручки і малює, якби вихрями малює. І робить такі, як пір'ячка. Під час виставки, яка тривала в Ужгороді впродовж 2 тижнів із 26 липня до 8 серпня, мисткиня провела низку майстер-класів, аби презентувати авторську техніку малювання і провести для учасників арт-терапію. І не хвилюйтеся, що у вас може получитися, може ні. Воно порішиться. Тетяна, вимушена переселенка із Харкова, прийшла на заняття із дітьми та племінницею. Відчуваю, що потрібно над собою працювати. Для того, щоб розслабити руку, потрібно свідомість свою розслабити. На жаль, в мене не виходить сьогодні. Малювання завжди допомагає розслаблятися, відволіктися. Мені подобається, що не потрібно змушувати себе робити більш якісь детальні речі, а просто водити рукою, і це цікаво. Я зараз хочу намалювати щось необичне, але щось зв'язане з природою. Цього разу на занятті 12 охочих. Загалом за 2 тижні майстер-класи відвідали майже 30 людей. Участь безкоштовна. В нашому проєкті «Варт-терапії» приймали участь військові, які проходили зараз наразі реабілітацію в шпиталі тут у місті Ужгород. І їм дуже сподобалася і сама техніка малювання, і те, що відгуки, які ми записали, вони були дуже приємні. Ці роботи залишилися після майстер-класу арт-терапії по джерельній техніці з військовими. Тут про сім'ю, про спокій, про те, що хочеться повернутися в цю сферу, в цю взагалі простір домашній. А тут людина, вона більше така була пов'язана з стихіями землі, стихіями лісу. Тобто він дійсно, ми з ним спілкувалися, він казав, я в дитинстві ріс майже у лісі. А тут військовий дуже на море хотів. Співорганізаторка виставки Віталія Сувор розказує, що захід із самого початку задумали як інтеграційний, тобто такий, який поєднує досвід, знання, різні інструменти та методи для того, щоб передати це іншим людям. Дуже цікаві люди приходять, підтягуються, і тісно ті люди, яким це дійсно потрібно. Іде дуже хороший зворотній зв'язок, іде певний результат і стан, який ми аналізуємо, бачимо і досліджуємо в процесі контакту з картинами і з тими інструментами, які ми даємо через арт-терапію для інших людей. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.